органічних сполук. Калій, бром і дуже багато інших різних таких корисних природних органічних сполук. Це озеро творилось природним способом і воно дуже корисне. Воно знаходиться біля заводу Венеційн у місті Калуш. Велике озеро, дуже гарна природа, дуже солене, дуже густа консистенція, тримає на воді, гарно плавати, велика глибина. Ну і почуваєш себе дуже бадьорим, енергійним. Зразу людина відчуває себе набагато здоровішою, якщо їй болить щось там, хребет чи кістки. Так що приїжджайте в місто Калуш на озеро біля Венеційну.